Будь ласка, Мельниченко передає слово Андрію Лозовому. Будь ласка, пане Андрій. Андрій Лозовий, Радикальна партія. Я хотів би проінформувати шановних урядовців, якщо вони про це раптом не знають, що в той час, коли всі ми розуміємо, що найважливіше – це розвиток економіки, це створення робочих місць, це захист малого і середнього бізнесу, це захист національного виробника, в цей час така урядова структура, як Державна служба з питань праці, яку очолює пан Роман Чернега, займається безбожним рекетом, кошмарить підприємців по всій країні, обкладає їх хабарями, обкриває їх різними поборами. Зверніть увагу, до мене звернулась Федерація експертних та інспекційних організацій з проханням допомогти. Тисячі кваліфікованих експертних організацій в Україні не можуть працювати через те, що Держпраці хоче мати монополії через експортно-технічні центри. Абсолютно корумповані. Я готовий навести чіткий фактаж, що найменше по Рівненщині, де пан Карплюк уже три суди програв, по Буковині маючи звернення, припиніть легальний рекет, які робить Держпраці. Відчепіться від підприємства. Будь ласка, Рева, завершуйте.